Аграрій Петро Литвин завершує ранні жнива на своїх полях. Завершуємо ми збиранням озимої пшенички. Ну, як би сказати, результатами ми задоволені, але ще би дав Бог щасливо його реалізувати, бо курчат рахують осінню, як в народі кажуть. Із 70 гектарів озимої пшениці, каже Петро Литвин, планує зібрати 90 центнерів зерна. У нас в середньому так урожайність в таких діапазоні коливається. Рекордна урожайність у нас була 105 центнерів, але це був тільки один рік. Були і роки, що 60 центнерів збирали, але в середньому 80-90 центнерів у нас в господарстві збирається. Що стосується якості, я вам не скажу, бо ми ще не робили аналізів. Ну, якщо так візуально подивитися, вона повинна класність мати, тому що вона досить важка. Крім пшениці, каже Петро, цього року засіяв 60 гектарів землі озимим горохом. Його урожай вже зібрали. От як ви можете бачити, оця кукуруза, потім соя, і тоді он відніється така стерня, оце там був висіяний наш горох. Горох сам по собі дуже цінна культура, так як він залишає багато азоту по собі для наступної культури. Ну і знову ж таки рослинні білки, які надзвичайно цінні як для людського організму, так і для тваринництва. Зібрали ми його в межах 48 центнерів з гектара. Петро Литвин каже, через спекотну погоду цьогоріч почав жнива на 2 тижні раніше, ніж зазвичай. Аномальна спека вплинула на те, навіть що зерно є щуплим і недолитим. Стебло ось знизу зелене, повністю зелене. Його неможливо ні вірвати, бо воно ще зелене. А колос маємо дозрівший, сухий. І тому, якби це, бачите, коли стебло сухе, то як воно ламається. А коли стебло сире, то його неможливо вірвати. І це незвично для озимої пшениці. Заступниця директора обласного департаменту агропромислового розвитку Лариса Донецька розповідає, інші аграрії Тернопільщини також почали збір урожаю раніше, ніж торік. Цьогоріч насправді ми бачимо таку аномальну спеку, що вона перевищує навіть спеку минулорічну, і у нас жнива почались десь порядка на 10 днів скоріше порівняно з минулим роком. Ми бачимо, що перебуваючи на полях, що вже вся пшениця, вона вже готова, ячмінь так само, вони вже, як кажуть, в народі клюнули, вони зігнули колосок, так що треба обов'язково вже забирати цей врожай. Синоптикиня обласного гідрометеорологічного центру Наталія Казмірчук каже, цього місяця на Тернопільщині зафіксували 4 температурні рекорди. Спостерігаючи з 7 липня, бачимо, що денна температура становить 30 і вище градусів тепла. Зберігалася спекотна, безвітряна, малохмарна погода. Найбільшого піку в температурному режимі було досягнуто з 12 по 14 та 16 липня. 12 липня в п'ятницю температура становила 34,6 градусів, в суботу найбільше це було 36,0, у неділю 34,3 градуси і у вівторок вчора 35,9 градусів тепла. Отже, цих 4 дні ми перекрили історичні максимуми. У 1959 році у 12.07 був 34,4. В суботу 13.07 в 16 році найбільший був 33,7. І 14 липня був 33,5 1959 році, і 16 липня 32,1 був 1951 році. Як розповіла Лариса Донецька, закінчити збір урожаю ранніх зернових культур на Тернопільщині планують до кінця місяця. На сьогоднішній день аграріями Тернопільщини із площі 177 тисяч озимої пшениці вже зібрано 20 тисяч гектарів, з яра пшениця 13 тисяч гектарів, зібрано понад 2 тисячі гектарів, ярого ячменю зібрано 64 тисячі 3 тисячі гектарів, озимий ячмінь зібрано повністю на площі 15,2 тисячі гектарів, гороху було засіяно 4 тисячі гектарів, зібрано майже 90%, 3,5 тисячі гектарів. І ріпаку озимого 77 тисяч гектарів, 11 тисяч вже зібрано. Урожайність по цих культурах на рівні минулого року. Максим Сказків, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.